Ребята, всім привіт! Сьогодні вперше ви почуєте мене повністю українською мовою. Проте дуже вибачаюсь за мої всі АОУІ, бо мені важко ще думати і одночасно розмовляти українською мовою. Більш важко, якщо я розмовляю на професійні теми, так? Одне діло, якщо ти розмовляєш про життя, про дітей, про, я не знаю, їжу, так? А друге діло взагалі, якщо ти розмовляєш на якісь професійні теми. Тобто це інтерв'ю в нас буде з Тетяною. Тетяна є українською медицинською сестрою з Рівненської області. Вона нам розкаже про україно-швейцарський проєкт для медсестер з поширеними повноваженнями. Проєкт існує не тільки для медсестер, там є різні частини того проєкту для розвитку здравоохорони, але одна із частин цього проєкту – це вона направлена на медицинських сестер, на розвиток їх професійний і на взагалі поширення доступу до первинної медицинської допомоги, що дуже важливо в цей час. Проте, будь ласка, вибачте, і я дуже сподіваюся, що вам це інтерв'ю сподобається. Коментуйте, шерте, лайкайте і підписуйтесь. Дякую. Насамперед хочу подякувати Тетяні за її час, за те, що вона з'єдналася розповісти нам більше про програму для медсестер з поширеними повномочиями. Це для мене дуже цікава тема на зараз. І перше моє запитання буде таким, що як ви потрапили на цю програму? Чи був якийсь відбір, чи був якийсь іспит, чи це були рекомендації лікаря, з котрим ви зараз працюєте? Як ви саме потрапили на програму? Вітання усім! Я Тетяна Горук, учасниця проєкту «Медична сестра з розширеними повноваженнями». Мені дуже приємно, що Надю зацікавило це питання, хто ж така медсестра з розширеними повноваженнями, цікавить проєкт, в якому ми беремо участь. З радістю хочу поділитися з вами усіма, якщо вам то цікаво, мене це дуже тішить, тому що, звичайно, ми в своїй роботі маємо спиратися на досвід інших країн і враховувати і ті якісь досягнення, і якісь перепони, які були на шляху інших медичних сестер у своєму розвитку. Отже, якщо коротенько, про сам проєкт. Це україно-швейцарський проєкт «Розвиток медичної освіти». І в ньому є такий пілот, стартував пілот у 2021 році «Медична сестра з розширеними повноваженнями». Звичайно, були певні вимоги до учасників цього проєкту. В проєкті брали участь заклади, які надають первинну медичну допомогу. В закладі мало бути не менше 8 лікарів. Мав заклад мати кабінети, які би дозволяли спробувати роздільний прийом лікарів і медсестер. І були, звичайно, ще і інші критерії. Але основне – це бажання медичних сестер змінювати щось в своїй роботі на покращення. І, звичайно, ми заповнювали анкети, ми проходили опитування, ми писали мотиваційні листи. І внаслідок цього було обрано 8 медичних закладів в Україні, які стали учасниками цього проєкту. В нашому закладі це 5 медсестер. Ну, основним завданням проєкту було вивести медичну сестру з кабінету лікаря, і щоб вона спробувала самостійно, виконуючи свої функціональні обов'язки, надавати допомогу пацієнтові напряму. До чого би це мало би призвести? До доступності послуги. Тобто людина, яка записалась на прийом, вона могла би потрапити швидше на цей прийом, якщо їй надала би допомогу медична сестра, якщо це входить в її повноваження, і вона би не чекала прийому лікаря. Ну і, звичайно, це спонукало би медичних сестер до розвитку і до значимості своєї професії. Значимість би професії, статусність професії медичної сестри зросла би в суспільстві. Друге запитання, будь ласка, розповідіть нам, що саме входить в цю програму? Тобто, входили якесь, може, якесь
якісь курси, по-перше, що спочатку, щоб вести медсестру, наприклад, в тему, так, скажімо так, чи це були якісь, може, вебінари для того, щоб підготувати вас, для того, щоб ви гарніше розуміли, в чому саме буде будуть ці ваші нові поширені повномочення. Внаслідок опитування, які пройшли медичні сестри, проєктом були зроблені певні висновки, і вони побачили, ці висновки показали, що дуже часто медичні сестри бояться самостійних прийомів, тому що не впевнені в своїх знаннях, так як медичні сестри в Україні не мають такої форми, як безперервний професійний розвиток. Ми проходимо курси один раз в 5 років. Внаслідок цього ми підтверджуємо або підвищуємо свої кваліфікації, свої категорії. І тому в рамках проєкту були проведені навчання. Навчання ці були проходили і в формі лекцій, і в формі воркшопів для того, щоб посилити наші практичні навички. Ці навчання проходили по, як і по наданню першої невідкладної допомоги, так і по веденню здорових пацієнтів, як з ними працювати, так і по психологічній підтримці, по зняттю і розшифровці ЕКГ, по веденню пацієнтів з хронічними захворюваннями, по профілактуванню ускладнень. Ці, звичайно, заняття, ці лекції, ці воркшопи дали не тільки нам знання, посилили наші знання, дали можливість їх оновити, але саме оце спілкування в спільноті медичних сестер, коли ти спілкуєшся, коли ти обмінюєшся якимсь своїм досвідом, коли ти ділишся якимись своїми проблемами і можеш разом їх вирішити, дало нам розуміння того, що ми зможемо, що ми вже давно цього хочемо. Тому що зазвичай, як ми працюємо в Україні? Ми працюємо, медсестри первинки, такими як моя, я медсестра сімейна, працюю з сімейним лікарем. Завжди я на прийомі разом з своїм лікарем. Це добре, тому що, звичайно, ми надаємо якісну допомогу нашим пацієнтам. Ми один одного підстраховуємо. Але є пацієнти, які не потребують при цьому зверненні лікарської допомоги. Якщо їм потрібно пройти швидкі тести, якщо їм потрібно зняти ЕКГ, якщо їм потрібна консультація по профілактиці свого основного захворювання, по профілактиці ускладнень, наприклад, цукровий діабет, контроль глюкози в крові, або купила людина тонометр, не знає, як ним користуватися. Тобто такі питання, з якими може дуже легко справитися медична сестра і надати якісну медичну допомогу. І тому ми зрозуміли, що ми можемо то робити, тому що ми робимо то на прийомі з лікарем. І, звичайно, варто спробувати то робити самим на прийомі. І от коли ми в рамках проєкту спробували то робити, тут ми зрозуміли, що дійсно є певні прогалини в наших знаннях, тому що коли ти консультуєш людину один на один в кабінеті, ти розумієш, що, можливо, чогось ти не знаєш, не маєш відповіді на запитання цієї людини, і тому ти розвиваєшся вже саме в цьому напрямку, який тобі необхідний. Звичайно, проєкт завжди нас підтримує, і ми дуже тісний у нас зв'язок, ми комунікуємо, якісь, якщо в нас виникають чи запитання, чи, можливо, якісь проблеми, які ми не можемо вирішити, ми завжди це озвучуємо. Зворотній зв'язок у нас завжди є. І це дуже добре, тому що ми маємо підтримку. Ми маємо підтримку і з боку наших лікарів. Звичайно, не все так воно зразу гладко виходить, тому що та модель, яка була раніше, вона вже більш звичніша, коли це двоє на прийомі. Не в усіх закладах є можливість, щоб медична сестра вела долікарський огляд пацієнтів. Тому в тих закладах більше, де медична сестра займається більш профілактикою, веде здорових людей, профілактує ураження органів мішені у хронічно хворих пацієнтів. Ну ось в такому напрямку ми розвиваємося. Для того, щоб зрозуміти, як дана система може працювати, як медична сестра може проводити долікарський огляд в рамках проєкту, ми були в Хорватії, відвідали там як приватні заклади,
так і комунальні заклади для того, щоб побачити, як то все працює. Медсестри Хорватії дуже радо ділилися з нами своїм досвідом, і ми там зрозуміли, що так, якщо є можливість, щоб це були суміжні кабінети лікаря і медсестри, то це дуже гарно, коли спочатку пацієнт заходить до медичної сестри, вона проводить долікарський огляд, а далі він вже скерований до лікаря, і лікар тоді вже далі оглядає, при потребі призначає лікування чи до обстеження, то вже далі лікар вирішує, що потрібно робити, які маніпуляції провести з даним пацієнтом. У нашому закладі такої можливості нема, тому що в нас є окремі кабінети, і так, щоб спочатку пацієнт зайшов до медичної сестри, а потім до лікаря, у нас так неможливо. Тому ми вирішили саме йти таким чином, що медична сестра має самостійний прийом, як я вже розказувала, по годині в день, і пацієнти напряму записуються до неї. А вже в кабінеті вона працює разом з лікарем. Далі наступні години свого прийому. Також розкажіть, будь ласка, в чому саме заключаються ці повномочі? Що ви саме зараз робите вне кабінету лікаря? Так? Чи можете ви виписувати ліки, наприклад? Чи можете ви діагностувати? Чи можете ви підготувати для лікаря якісь лабораторні, наприклад, ці от тести, так, що ви думаєте, що вони будуть дуже корисні для дальнішого самого діагностики, так, наприклад, чи розбору кейса цього пацієнта саме зараз. Тобто для мене я не дуже розумію, що саме, в чому саме заключаються ваші поширені повномочі, скажімо так. Скажу коротко, як зараз проходить мій день. Як він змінився? Щодня я маю годину самостійного прийому. Я можу за цю годину прийняти не більше 3 пацієнтів. Записати я можу сама на прийом. Записатись можуть пацієнти самостійно. Вони вже знають, з якими скаргами вони мають записатися, з якими діагнозами. І записати може наш кол-центр. Або через реєстратуру, або через працівників кол-центру. Людина приходить на прийом до мене, я її консультую з приводу того, з чим вона прийшла. Я можу зразу ж тут на прийомі зняти ЕКГ, зробити первинний аналіз ЕКГ, можу зробити швидкі тести за необхідності на гепатити, на ВІЛ, на ковід. Далі ми плануємо наші наступні візити. Якщо потребує даний пацієнт дообстеження, тоді я записую його на дообстеження до сімейного лікаря. На даному етапі ми маємо трішки технічні проблеми, тому що поки що медсестра не має технічної можливості виписати рецепт пацієнту для продовження лікування, виписати направлення до вузького спеціаліста, але в нас була зустріч з Національною службою здоров'я, і ми озвучили свої потреби, свої побажання, і ми співпрацюємо з ними, заклади, які беруть участь в проєкті, та інші заклади, які не беруть участь в проєкті, можуть вносити свої пропозиції, і якщо це дійсно пропозиція, яка покращить ефективність роботи, я думаю, що вони будуть почуті, ми на то сподіваємося, тому що нам було б так краще, щоб медична сестра свого самостійного прийому зразу могла повноцінно надати допомогу даному пацієнту і не скеровувати вже його до сімейного лікаря. Тому що є випадки, які дійсно не потребують, щоб саме сімейний лікар давав це направлення на дообстеження. Це може зробити медична сестра. Тобто ми зараз знаходимося на тій фазі проєкту, коли медична сестра вже вийшла з зони, так якби, комфорту свого, як раніше, вона вийшла з кабінету лікаря, вона веде самостійний прийом, але ще трішки ми пропрацьовуємо якісь такі моменти, як би покращити саме ось цей самостійний прийом медичної сестри. І ми говоримо свої пропозиції координаторам проєкту, і внаслідок цього вже була зустріч з представниками Національної служби здоров'я. Думаю, далі буде цьому розвиток.
І в цьому напрямку теж проект зробить певні і дослідження, і певні висновки, і якісь будуть подальші кроки. Далі, що ми можемо далі робити на даному етапі? Якщо людина стоїть у нас на диспансерному обліку, тобто вона має якісь хронічні захворювання, то теж на своїх прийомах ми консультуємо щодо можливих ускладнень, як того не допустити, як людина має контролювати, якщо, наприклад, це цукровий діабет, як вона має контролювати свій рівень цукру. Якщо це бронхіальна астма, як вона має правильно використовувати пікфлометр для того, щоб попередити цей астматичний статус. Яке харчування має бути в людини, як вона має змінити свій спосіб життя, модифікувати свої якісь харчові звички, відмовитися від якихось шкідливих звичок, якщо вони в неї присутні. Проводимо з такими людьми мотиваційне консультування. Звичайно, ви всі знаєте, що таке консультування – це не одноразове. Це для того, щоб людину дійсно спонукати до того, щоб і допомогти, вона якоїсь позбула шкідливої звички. Ми записуємо неодноразово до нас на прийом сюди. Ми залучаємо також і психолога, який є в нашому закладі, і соціального працівника. Тобто можливий такий мультидисциплінарний підхід, якщо людина потребує такої допомоги. Далі, дуже часто дійсно люди купують якісь гаджети для того, щоб покращити якось для контролю свого стану, але не вміють ними користуватися. Тому робимо такі коротенькі відео і їх розповсюджуємо, і люди можуть подивитися, якісь рекомендації почути, який кращий саме тонометр їм купити, чи який кращий глюкометр купити. А якщо вже вони навіть його і купили, то записуються на прийом до медичної сестри, і тут же на прийомі я їм показую, як користуватися цим приладом, розказую і даю подальші рекомендації. Ось таким чином проходять наші прийоми. Далі, для визначення фізкультурної групи, всі школярі у нас раз в рік проходять медогляди. Ось саме на такі медогляди ми вирішили з цього року, ми будемо записувати їх до медичних сестер, тому що вони потребують проведення проби РУФЄ, оцінку можливості фізичного навантаження даних школярів. І якщо потребують вони до обстеження вузьких спеціалістів певних вікових груп, ну то тут, так як я вже сказала, технічно поки що немає можливості скерувати їх самостійно, то вже йде через прийом сімейного лікаря. Далі дуже зараз ми знаходимося майже всі в стресі, тому що в нас в країні війна, і дуже часто люди потребують просто психологічної підтримки. І тому вони теж, якщо медичні сестри пройшли навчання по MageGap, то вони можуть напряму звернутися, такі люди, до медичної сестри, або ж вже тоді медична сестра на прийомі разом з лікарем надає їм таку допомогу. І також тут задіюємо як психолога, так задіюємо і соціального працівника. Ну ось так у нас проходять на даному етапі ці самостійні прийоми. Я також розумію, що коли ця програма, ця пілотна програма закінчиться, мусять бути якісь результати, мусять бути якесь резюме. Наприклад, мусять подаватися результати, скільки, яка кількість пацієнтів, що медсестра прийняла, так, самостійно, чи скільки було скарг, чи з чим взагалі обращалися, так, ці люди, ці пацієнти до вас зверталися, що саме було найголовне, чи якісь проблеми були найголовні, чи якісь були найголовні такі важкі, тяжкі моменти, так, в вашій роботі. Тобто це все мусить бути якась робота научна, так, щоб де описується, як проходила програма, скільки пацієнтів ви подивилися, осмотрели, так, подіагностували, якщо ви це робите. І хто цим буде займатися, чи це буде ваша така робота научна чи наукова, чи це буде програма сама писати, робити, так? Бо у кожної програми мусять бути якісь результати того, що програма, чого програма могла достичь, так, за якийсь період часу. От. Хто цим буде займатися, як це буде все проходити? Дослідження, які проводились в рамках проєкту, так, звичайно.
Проект стартував у березні 2021 року. Ну, завадила нам, звичайно, і війна, але ж проект не припинив свою діяльність. Ми працюємо, ми розвиваємося. І, звичайно, в рамках проекту були проведені дослідження. За бажання я можу скинути і результати цих досліджень або посилання, де є ці результати. В першу чергу досліджували, що готові взяти на себе медсестри, що готові вони вже робити, що готові доручити їм лікарі сімейні, що готові доручити їм адміністрація закладу, і які очікування у медичних сестер від цих самостійних прийомів, які очікування в адміністрації, в менеджерів закладу, які очікування в лікарів. Наскільки дійсно це підсилить статусність цієї професії, наскільки стане послуга доступнішою і наскільки вона стане якіснішою. Такі дослідження вже були, вже такі дослідження проведені, вони вже є. Далі, перша фаза цього проєкту, вона вже завершується в червні цього року, 13 червня. Ми будемо брати участь уже у підсумках першої фази цього проєкту. І тут, звичайно, з Надійкою зв'яжусь, контактую і дам результати, які будуть надані нам проєктом, і подальші кроки, і подальші дії. Я розумію також, що програма триває якийсь період часу. Після цього часу, що буде, що саме буде з вами, наприклад? Чи ви будете продовжувати працювати в такому ж самому стані, як зараз, з поширеними повномочиями, чи повертаєтесь до іншої, до колишньої, так, колишньої вашої системи? Як буде виглядати ваше майбутнє? І в цілому, як буде виглядати майбутнє всіх медсестер в Україні? Це для мене дуже цікаве питання, бо я дуже радію за те, щоб професія медсестри во всьому світі вона розвивалася і вона набирала більше обороти, і щоб люди побачили, що медсестри можуть і достойні того шанса, щоб їм надали, щоб їм довірили, бо ми можемо більше. От так хочу сказати. Тобто, поділіться, будь ласка, своїми думками на це питання. Як ви думаєте, буде виглядати майбутнє медсестри в Україні? Чим ще хотіла би з вами поділитися, що нас, медичних сестер, дуже надихає? Можливо, у вас теж в ваших країнах, де ви знаходитесь, наді в Америці, є, можливо, якісь теж такі подібні групи для розвитку. Я є фасилітатором групи рівних для медичних сестер. Це теж про цю групу рівних і саме про такий розвиток, такий формат розвитку я дізналася саме в цьому проєкті «Медична сестра з розширеними повноваженнями». Ця група налічує в нас зараз 11 медичних сестер. Ми збираємося за потреби, але не рідше раз в місяць обговорюємо не просто так, як раніше, якісь накази, чи, наприклад, лікування, чи діагностику якихось хвороб. Ні, це теж присутні, але найголовніше, що ми обговорюємо, це якщо в нашій роботі виникли якісь труднощі, з якими ми не могли справитися самостійно, або які потребували чиєїсь допомоги. І саме ось такий формат, де медичні сестри діляться між собою якимись своїми і негараздами, якимись своїми проблемами, обговорюють і разом шукають шляхи вирішення. Або як покращити дану маніпуляцію, або як покращити день, знайти, наприклад, якийсь ресурс, якусь інформацію для того, щоб краще проконсультувати пацієнта з даним захворюванням. Таке йде обговорення рівний рівному. Звичайно, буває, що ми на такі групи рівних запрошуємо як спікерів і лікарів. Якщо лікар компетентний даній галузі знань, якщо він має більше інформації, як медична сестра, яка могла би виступити, бути сама спікером, запрошуємо лікарів, запрошуємо фахівців, які можуть дати нам максимум корисної інформації. А вже
Після того все рівно обговорюємо, як би краще цю інформацію використати в нашій роботі. Ця група рівних в нашому закладі ми стартували в листопаді минулого року. І ось це нещодавно. Я була на конгресі фасилітаторів. Неймовірні враження. Дійсно, зібралися люди дуже активні, люди, які прагнуть розвиватися, і не просто розвиватися самі, а ділитися своїми і здобутками, і ділитися якимись своїми надбаннями, і ділитися своїми суперпозитивними емоціями з іншими. Це дуже гарно, коли є така спільнота, яка спонукає інших до розвитку, яка спонукає тебе до розвитку, і ти спонукаєш теж сама інших до розвитку. Ти можеш, розвиваючись сама, надати більш якісну допомогу людям, які до тебе звертаються. Це чудово. Я не знаю, які формати навчання існують у вас, але в нас тішить те, що нам пообіцяли Міністерство охорони здоров'я, що з 2024 року все ж таки медичні сестри України будуть мати таку форму навчання, як безперервний професійний розвиток. Ми самі зможемо обирати ті курси, які потрібні для нас, які ми зможемо використати максимально в своїй роботі, ті воркшопи, які дадуть нам ті компетенції, ті навички, які нам необхідні в нашій роботі. Це дуже добре, і нам потрібно буде набрати певну кількість балів, я ще не знаю, яку, тому що це не озвучено. Це буде спонукати дійсно до розвитку в тому напрямку, який тобі необхідний. Звичайно, що і знову ж таки спілкування в спільноті, підтримка спільноти, вона дуже цінна. І мені дуже цікаво, щоб і Надя, і щоб інші учасники розказали, як то у вас проходить, як ви розвиваєтесь як медсестри, які форми розвитку є у вас. Мені дуже цікаво було б теж це знати.